Молодець, киценятко, гарно прогрілася, все гаразд. Вмикаємо GoPro-ху. Так тренується 5-річна Соломійка. Її батьки Дмитро та Олена – мотоциклісти. Рік тому сім'я переселилася до Тернополя з Одеси. Там вони мали мотошколу. Кажуть, переїхали заради дочки. Переїхали в Тернопіль абсолютно свідомо для того, щоб україномовна дитина росла в україномовному оточенні. Чого абсолютно немає ні в Києві, ні в Одесі. Дмитро розповідає, відкривати справу в Тернополі спочатку не планували. Тренували тільки свою доньку. Через день займалися на картинговій трасі. Тоді люди почали запитувати, чи можна взяти урок. Так виникла ідея відкрити школу і тут. Якщо люди по троє-четверо підходять за тренування, питають, то варто щось робити. Тим більше, я багато займався і самоосвітою мотоциклетною, і за кордоном проходив контраварійні курси. І вся та інформація, я би хотів нею поділитися. Зараз уже мають 26 учнів. Вчать і дорослих, і дітей. З дітьми розповідають легше. Умова, щоб дитина вміла їздити на велосипеді і діставала ногами до землі. Жодна дитина ще не відкрутила газ і не поїхала в паркан, а дорослі так роблять. Дітей не треба перевчати. Соломійка – їхня наймолодша учениця. Олена розповідає, в півтора року дочка вже їздила на самокаті. Дехто тільки починає ходити, вона вже виганяла на самокаті. Потім вона швидко пересіла на велосипед. Вчити їздити на велосипеді її не довелося, каже батько. Кажу, давай, іди подивись, який класний велосипед я тобі привіз, і поїдемо, візьмемо захист, і я тебе буду вчити. Вона вийшла до велосипеда, сіла і поїхала. Я думаю, окей, не треба вчити. Після велосипеда дитині купили мотоцикл. Дмитро каже, знайти такий в Україні складно. Замовляли в інтернеті, а обслуговують його самі. Достатньо проблематично знайти нормальний мотоцикл для цього віку. Відрізняється він по факту тільки автоматичною коробкою передач. Сьогодні Соломійка відпрацьовує швидкість. Дуже важливо на прискоренні прилягати. Відійдіть трохи. Вона лежить і вириває ручку. Коло на треку проїжджає за хвилину і 6 секунд. Починали з хвилини 20. Такий результат за 4 заняття, каже Олена. Для дитини важливо, щоб це був фофан. Для того, щоб вона не сприймала, що це її змушують якось. Олена розповідає, дочці довіряють і тому не бояться, коли вона їздить. А ще, каже, дівчинка відчуває мотоцикл і не панікує, якщо виникає проблема. Скотіла звуку. Не то, а щось всередині мотоцикла. Добре, ну, добре. Ще послухай коло і потім проаналізуємо. Мотошкола, яку з друзями заснували в Одесі, продовжує працювати. Окрім цього, каже Дмитро, готують книжку «Підручник мотоцикліста». Соломія Струз, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.